Вітаю глядачів телеканалу. АТВ. сьогодні у програмі відверта розмова заступник голови Верховної Ради України Оксана Сироїд. Пані Оксано, я вас вітаю в нашій я студії Я вас вітаю. 26 листопада. Верховна Рада проголосувала за ведення воєнного стану на 30 днів в 10 прикордонних областях у зв'язку з агресією Росії в Азовському морі. Як це вплине на українців і на жителів саме цих областей? Я б хочу зразу уточнити, що Верховна Рада підтримала рішення президента України запровадити в цих областях воєнний стан, тому що президент України стверджував, що загроза є достатньою для того, аби вводити воєнний стан навіть на всій території України. Верховна Рада наполягла на тому, що. Рішення проведення воєнного стану на всій території воно є непропорційним. Треба дати можливість решту областям України, навіть якщо є загроза в тих прикордонних областях, нормально функціонувати і фактично підтримувати ті області, які є прикордонні. Що є важливо, що важливо знати про воєнний стан? Воєнний стан не має стосунку до війни, тобто до ведення війни. Воєнний стан насправді запроваджується для того, щоб війни не було. Я думаю, що якби воєнний стан був запроваджений у Донецькій і Луганській областях у 2014 році, в квітні, ми б не мали з вами війни на сході України. Чому? Тому що воєнний стан це є режим, спрощений режим прийняття рішень для того, щоб ефективно реагувати на загрозу. Бо так, рішення є складні. Так? А якщо запроваджується воєнний стан, то рішення спрощується. Не ввожу такий приклад. Для того, щоб виділити, наприклад, земельну ділянку для потреб оборони, має бути рішення органу місцевого самоврядування. Але якщо йде війна, оте, як ми мали в Донецькій і Луганській областях, так і маємо по сьогоднішній день, і бригада мусить прийти і розміститися разом з танками і артилерією. Хто буде рішення ухвалювати? От якраз для таких потреб і запроваджується режим воєнного стану, коли рішення ухвалюється. Військовою адміністрацією там, або в інший спосіб, і такий спосіб, який дозволяє швидко реагувати. Е, які є загрози воєнного стану? Загрозами головними воєнного стану є те, що якщо загроза не є достатньою, тобто загроза зовні так, не є достатньою, то є ризик, що ці інструменти воєнного стану можуть бути використані проти людей. Наприклад, от я сьогодні почула в Сумах, що послуговуючись воєнним станом, чи посилаючись на воєнний стан, вже чиновники кажуть сумчанам, що службовці державних органів або органів місцевого самоврядування не можуть іти відпустку, так, або не можуть їхати в відрядження. А, і це є питання велике, чи справді а, це Обумовлено, так чи є достатні підстави для цього, і для того, щоб сумнівів не було, дуже важливо, щоб в самому указі про ведення воєнного стану було би написано, які саме права, хто і на який строк може обмежити. На жаль, президент цього не вказав і, на жаль, до сьогоднішнього дня цього ніхто не роз'яснив. Тому я думаю, що треба вимагати е, негайно від президента і від уряду, щоб вони роз'яснили людям. Які саме права можуть бути обмежені, в тому числі і трудові права, так чи е, службові обов'язки, які вони яким спосіб вони мають бути обмежені е, у зв'язку з воєнним станом? Депутати довго обговорювали документ і, зрештою, домоглися правок, серед яких зменшення строку проведення воєнного стану вдвічі, і проведення президентських виборів, які відбудуться 31 березня 2019 року, чому принциповість була саме в цьому? Тому що немає довіри до влади і тому, що у всіх людей, в тому числі і депутатів, викликали розумні сумніви. Був 2014 рік. Захоплення Час. Криму не було введено воєнного стану. Захоплення Донецької і Луганської ОДА не було введено воєнного стану. Пішли активні бойові дії Савур-Могила, Дебальцеве Іловайськ, не було введено воєнного стану. Чотири з половиною роки ведуться ведуться бойові дії. Майже кожного дня гинуть люди. Так є повідомлення про загибель наших солдатів. Воєнний стан не вводиться. І е, провокація оце, в Чорному морі, так угу. і е, поранення наших хлопців. Я сподіваюся, що в ті живі ми не отримували поки що офіційної інформації. Е, стало підставою для ведення воєнного стану. І люди поставили під сумнів, чи не робиться це, чи не використаний просто цей. Жахливий інцидент, так, і оця агресія, приступ агресії Росії, чи не використаний він президентом для того, щоби відтермінувати проведення президентських виборів. І для того, щоб убезпечитися, от, власне, було ухвалене рішення про те, що вибори президента мають відбутися все-таки 31 березня 2019 року. Тобто ви вважаєте, що воєнний стан потрібно було вводити ще у 2014 році, так під час анексії Криму і бойових дій на Донбасі. Я вже переконалася в цьому не один раз, що хлопці, які сьогодні тримають оборону вздовж лінії фронту, їм потрібен режим воєнного стану для того, щоб вони могли швидко і законно реагувати і обмежувати ті права і свободи людини законно, які їм потрібно обмежувати для того, щоб вести свої бойові дії, та і для того, щоб здійснювати свої повноваження. Ці ж права обмежуються насправді, мають обмежуватися в інтересах самих людей. Тобто це не, не для того, щоб не провести вибори. Так, от хлопці на сході вони потребують воєнного стану не для того, щоб вибори не проводити, а для того, щоб мати законні підстави, проводити догляд автомобілів, перевіряти документи, розташовуватися на приватній, наприклад, власності чи на комунальній власності, мати розташування бригад чи батальйонів. Так? Тобто їм це потрібно для їхнього захисту, але їм це точно не потрібно для відтермінування виборів. Пані Оксано, ви спілкувалися з головами фракцій, так на які компроміси довелося йти з ними заради прийняття цього рішення, а до яких поступок все ж таки не дійшли? Мені здається, що президент так пішов трохи зухвало, пропонуючи такий, в такий спосіб і таке рішення. І парламент, хоч там є дуже різні інтереси, в тому числі переважаючи олігархічні інтереси. Але часом цей парламент він здатний гуртуватися, коли справді є загроза, особливо загроза е, от, диктатури, узурпації влади. І я думаю, що це був саме той випадок, коли е, депутати об'єдналися не за щось, а проти когось чи проти чогось. Та от об'єдналися проти того, бо була загроза узурпації влади. А, як би це не виглядало, можливо. Незріло в очах людей, які спостерігали за засіданням, тому що була і штовханина, там і такі спроби вести бійки, і можливо багато дуже е, закликів. Але люди мають розуміти, що завдяки цьому незрілому навіть процесові, та, от, який виглядає може кумедно з телевізора, завдяки цьому рятуються їхні права і свободи. От для цього і той парламент і існує. І взагалі було президент, пропонував провести закрите засідання. І власне, ми наполягали. Я наполягала особисто, мої колеги наполягали на тому, що засідання не може бути закрите, бо указ і взагалі воєнний стан стосується прав і свобод громадян. Як ми можемо закрити від наших громадян обговорення того питання, яке їх стосується особисто? І тому це добре. Це добре, що є парламент. Це добре, навіть що є та штовханина, так це добре, що є той процес, який дозволяє захистити права людей. Пані Оксано, фракція самопоміч багато критикувала позицію так президента, але ж все-таки підтримала рішення про введення воєнного стану. Чому? Ще раз скажу: ми наголошували на тому, що воєнний стан треба було вводити з лютого, фактично 2014 року в Криму і з квітня 2014 року в Донецькій та Луганській областях. На жаль, щоразу, коли ми про це говорили впродовж останніх там чотирьох років. До нас ставилися дуже брутально, так і сам президент щоразу говорив, що воєнний стан він не може вводити, тому що воєнний стан це означає оголошення війни, тому що це суперечить мінським домовленостям, тому що ті, хто вимагають воєнного стану, там це є агенти Кремля і так далі. Тобто, це оці кліше ми слухали впродовж багатьох років. І тут раптом президент розумієте виходить, от і каже, що при воєнний стан це не є оголошення війни, що правда, і ми завжди про це говорили, що воєнний стан. Не є оголошенням війни, що воєнний стан не має жодного стосунку до мінських домовості. Це також правда, і ми про це також говорили. Тобто, фактично, президент через три чи чотири роки запозичив риторику самопомочі і нашими Дублі словами слова, так? слово в слово починає говорити про те, що воєнний стан потрібен для того, щоб захистити наших воїнів. І це є також правда, так тільки це означає, що всі ці роки він обманював людей, коли казав, що це не так, і нівелював нашу позицію. Тому ми підтримали те рішення, яке ми обстоювали останніх 4 роки. Єдине, що я, я не володію всією інформацією, я можу помилятися. Бо, на жаль, нам, так само, як і людям, нам, депутатам, ніхто не показав, яка справді загроза є у нас вздовж кордону і чи є обґрунтованим введення воєнного стану. У всіх десяти областях України повністю там, можливо, там райони окремо і так далі. Тому тут в мене є сумніви, але це те, що треба вводити воєнний стан в Донецькій та Луганській областях, це однозначно. Те, що треба вводити воєнний стан сьогодні в Приазов'ї, тобто в тих районах, принаймні, які прилягають до Азовського моря, це однозначно. І те, що треба вводити воєнний стан, наприклад, в тих районах, які прилягають до Придністров'я, це також однозначно. Тому що це є оці джерела найбільш більшої загрози для нас, тобто ви були в епіцентрі цих подій, так і це ваша позиція як віце-спікера. Це, це моя позиція не тільки як віце-спікера, Я ще е, в минулому і юрист, так і ще крім того, я людина, людина, яка мала можливість людина з юридичною освітою, яка мала можливість відвідувати е, наших солдат на фронті багато разів. Е, і я просто розуміла наскільки вони є вразливі через те, що немає отих тих от законних інструментів, які можуть їх захистити. В мене це є головне моє міркування. Тому що це режим воєнного стану це є захист для військових, які вимушені діяти і приймати рішення в умовах загрози. Пані Оксано, багато аналітиків так говорять, що ведення воєнного стану пов'язано з президентськими виборами. Яка ваша думка? Знаєте, я зараз тривогою спостерігаю за тим, що відбувається. Бо Конституція каже про те, що в умовах воєнного стану не можна проводити вибори до парламенту. Але немає згадки про вибори президента і про місцеві вибори. Хоча логічно, раз не можна проводити одні вибори, значить не можна і другий, і третій. Після того, як був введений воєнний стан, президент відразу заявив, що вибори місцеві, тобто зараз відбувається черговий раунд виборів до об'єднаних територіальних громад. І він каже, що вибори мають бути проведені, і що він несе зміни до закону про режим воєнного стану. Це мене дуже насторожує, тому що дозволивши проведення виборів в умовах воєнного стану, це може стати великою спокусою для президента, подовжити режим воєнного стану ще на якийсь строк, і провести вибори президента в умовах воєнного стану. А це є величезна загроза, тому що він зможе обмежити фактично. Виборчі права людей в будь-який спосіб. Наприклад, право агітувати кандидатів в президенти. От він може обмежити право агітувати всіх кандидатів в президенти, а своє ні, тому що він же ж президент, він мусить говорити до народу в умовах воєнного стану. І ми можемо отримати дуже несправедливу ситуацію перед виборами. Це, це не добра і це загрозлива тенденція. Тобто дозволити проводити вибори в умовах воєнного стану. Ну, ми подивимося, який наступного тижня президент внесе е, указ чи проект закону до парламенту. Тобто, ви все-таки розглядаєте можливість подовження так, воєнного стану? Я тут як більше вам скажу, і, напевно, як, е, як юрист, та? яка е, цей процес досліджувала і вивчала. Воєнний стан він спрощує процес прийняття рішень і він стає величезною спокусою. Це такий своєрідний наркотик. Та от рішення простіше приймати. Тут все ти можеш для себе зробити все більш комфортно. Не треба, наприклад, вносити зміни до бюджету через парламент. Можна зробити це тихенько в уряді. Не треба там, користування землею, погоджувати через органи місцевого самоврядування. Можна це зробити через військову чи військову цивільну адміністрацію. Тобто є багато дуже тих нюансів, які виглядають дуже спокусливо і для президента, і для місцевих князів, наприклад, так. І ем, я справді переживаю, що люди, коли відчують смак оцієї простоти, не захочуть з цього виходити і будуть готові до провокацій для того, щоб продовжити цей воєнний стан. Пані Оксано, ви говорили, що вперше у нас на Сумщині, так? ви вже поспілкувалися зі студентами. Які ваші враження? Мені дуже подобається. Мені подобається місто, мені дуже подобаються люди. Студенти були прекрасні. Це майбутні правники, які, знаєте, як спостерігаю за, вже за іншим поколінням людей, яке не боїться думати. Дуже це, це величезний дефіцит був навіть в моєму поколінні, так бо все-таки ми ще народилися і виховувалися в Радянському Союзі, коли людям, коли ну, не дозволено було дуже сильно думати, дуже сильно свою думку висловлювати. І ті, хто вчили, вміли це робити, вони робили всупереч так? швидше, аніж за заохоченням. А зараз молоді люди не бояться думати і не бояться бути відвертими. Це дуже добре. Що мене е, заставляє долю, говорити до людей молодих особливо, це те, що молодь часто думає про те, щоб виїхати з України. Бо вони хочуть бути успішними. Вони кажуть, держава мені чогось не дає, а я хочу бути успішним, я хочу мати добробут, я хочу мати безпеку. І я стараюся пояснити молодим людям, що е, успіх, якого вони хочуть, е, його треба творити тут. Бо його ж там хтось створив, от вони хочуть там поїхати до Європи чи до Сполучених Штатів, бо там комфортно і безпечно. Але хтось ж цей комфорт і безпеку створив. І це ж не марсіани, так? тобто це ті самі люди, які живуть на тій території. І е, я вважаю, що ця молодь має залишатися і творити свій успіх тут. Бути тут. Я можу про це говорити, бо я свого часу поїхала назавжди з України і повернулася. Та? Тому е, я знаю, що вони переживають, і я знаю, як їх заохотити тут залишатися. Тобто добробут залежить від кожного з нас, так? Так, держава це ми. Держава це не абстрактна зла тітка. Та? Тобто, держава це кожен з нас, це те, пішли ми на вибори чи не пішли, це те, від кого ми проголосували чи не проголосували. Це те, чи ми дозволили там органам місцевого самоврядування свавільно там розпоряджатися нашим майном, землею. Це те, чи контролюємо ми чи ми платимо податки, чи ми їх контролюємо. Це все це, це наша держава. Тобто, оце є держава. Це не абстракція. Дякую вам за відверту розмову. Сьогодні про ведення воєнного стану в Україні ми говорили із заступником голови Верховної Ради України Оксаною Сираїд. Залишайтесь на АТВ.